Фейсбук може лишитися без лайків. Зараз соцмережа тестує функцію, яка зможе приховати кількість уподобань під дописами. Мовляв, без лічильника лайків і реакцій від будь-кого, крім автора, дописувачі менше перейматимуться популярністю свого контенту. Таким чином, Фейсбук хоче запобігти психічним хворобам користувачів. Тестувати оновлення будуть поступово. Якщо функція зашкодить отриманню доходу від реклами, її анулюють.